дружка розпробує біля адміністрації президента на вулиці Банковій. І тут сьогодні зранку є пікет під прапорами партії «Батьківщина». Зараз підійдемо, запитаємо, що саме відбувається. Добрий день. Якщо не буде реакції на наші вимоги, на мітингу? То опозиція не дасть можливості владі працювати в парламенті. Добрий день, громадське телебачення, Сергій Андрушко. Розкажіть, що відбувається? Чому ви тут, як вас звати? Начебто Україна буде в колосі, буде дуже погано, вони не будуть діяти. Громадське телебачення, Сергій Андрушко. А що пікетуєте? Яка вимога? Ми можемо розглядати бюджет. Поки ми будуть виконати вимоги Майдану. Рішуче, і люди, коли влади, тільки, що ми всі тут, і на Майдані, що ми будемо від адміністрації незаконно засуджених і покарати винних побитих людей. Дякую, як вас звати? Дякую. Людям, які приїжджають в Київ, які багато... Нагадаю, що напередодні Віталій Кличко заявив, що вони будуть вимагати відставки міністра Захарченка на формування БЕПу. Слава Україні! Надаємо слово вчителю з Тернопільщини Олегу Барні. Шановне товариство, дорогі брати і сестри, сьогодні, як і поверх місяця, ми зібралися тут по причині тої небезпеки, яка нависла над Україною, над нашими дітьми.